Ще про оперативну ситуацію в районі Сіверська розпитаємо у героя України, командира батальйону К2 Кирила Вереса. Пане Кириле, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Кириле, про оперативну ситуацію поговоримо трохи згодом. А на початку я хочу сказати зараз для всіх наших глядачів, що ми оголошуємо збір на дрони «Аутел». Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці дрони. Насправді, не для кого не військовий, не є військовою таємницею, це саме звичайний дрон, але просто в мілих руках. Це виходить, що є дуже ефективна зброя по утилізації противника. Зараз всі наші глядачі... Так, коротко в двох словах, просто дивлячись, хто його використовує. Я не хочу розкривати всі таємниці, але, скажімо так, це не є звичайний дрон-розвідник, просто його потрібно вміло і гарно, ефективно використовувати. Зараз всі наші глядачі бачать на своїх екранах QR-код. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, це дуже важливо, це допомагає нашим воїнам нищити ворога на нашій землі. Пане Кирило, власне, я дізнався, що от ці дрони не можна купити за якісь державні програми, тільки от через донати людей. Чому так от виходить? Я трошки не згоджуюсь з вашою інформацією. Були часи, коли держава видавала навіть таку модель дронів, і це було доволі таки постійно. Просто з яких зараз, мабуть, з деяких технічних причин, зараз це не відбувається, але наскільки я володію інформацією, то скоро державна закупівля знову по ним піде, будуть зафрахтовані нові контракти. Будемо на це сподіватися. А розкажіть щодо технічних можливостей і взагалі про потреби в таких дронах. Ну, я можу сказати, на фоні нашого підрозділу, скажу так, один екіпаж на цьому дроні з нашого підрозділу під моїм керівництвом за місяць знищив більше 100 осіб противника і отримав звання Героя України. Це так, для коротенького розуміння, що цей дрон може. А щоб ми розуміли, я розумію, що безпілотників багато не буває, але все одно от, для вашої бригади скільки потрібно? Дивіться, все в залежності, яка йде активна фаза боїв і наскільки, я може зараз скажу трошки неделікатно, наскільки командир підрозділу готовий втрачати свій особовий склад. От якщо ви не готові втрачати особовий склад, то дронів багато не буває і їх потрібно використовувати. Якщо почнемо економити дрони, то почнемо втрачати особовий склад. Банально все просто, це стосовно мене, як командира підрозділу. І нашу філософію життя нашого колективу. Забігаючи трохи наперед, хочу зазначити, що в наступній годині про ці дрони у нас буде розгорнутий матеріал, тож обов'язково подивіться у підсумковому випуску «Єдині головне» з Олексієм Фадєєвим. А зараз просимо вас всіх долучатися, донатьте, будь ласка, це дуже потрібно батальйону К2 для того, щоб нищити ворога і виганяти з нашої землі. А наскільки, от, власне, ці дрони завдають клопоту ворогу і полегшують взагалі життя нашим хлопцям? Ну, дивіться, щоб не говорити за велику статистику, я вибачаю, зараз подивлюсь на дошку. Мабуть, за минулий місяць в нашому підрозділі втрати противника тільки від цих дронів були близько 100-150 людей загиблими і десь близько 100 пораненими. Втрати ворога тільки саме від тайних дронів, про які ми зараз з вами говоримо. Знову ж таки, просимо вас долучайтеся, донатьте для того, щоб от цих втрат ворога було ще більше. А скажіть, чи здатний ворог взагалі глушити своїми ребами ці дрони? Ну, поки це майже неможливо. На сьогоднішній день, ну, в нашій смузі відповідальності це майже неможливо. Дивлячись, яку ви полягаєте на нього задачу йому ставити, ну, екіпажу саме з цим даним засобом, яку ви дальність хочете взяти? 5 кілометрів, 10 від лінії зіткнення чи 12? Пане Кирило, давайте перейдемо до поточної ситуації на фронті. Розкажіть, будь ласка, що відбувається от на вашій ділянці? Смузі відповідальності нашого підрозділу вже, скажімо так, найближчих 5 днів настала, скажімо так, тактична чи оперативна пауза. Противник за минулий місяць поніс дуже великі втрати. Минулий місяць видався дуже важким для нашого колективу. Були безліч атак противника як в піхотному порядку, в пішому, так і механізованими колонами.
навіть не побоюся, ну, було так, як на початку війни. Тобто великі колони, багатокілометрові, там близько 18-20 одиниць бойової техніки, противник знову наступав, як в 22-му році. Але, кажу, перевага ворога була набагато більша, ніж в нас. Наш підрозділ атакувало близько 5 батальйонів не в один день, але не протягом всього місяця. Але, кажу, в позиції відстояли, втрачених позицій немає, які зайняв противник. І на сьогоднішній день він просто в оперативній паузі накопичує резерви, і ми думаємо, що в найближчі дні знову почнеться активна бойова фаза. Але ми також це використовуємо на нарощування нашого потенціалу та зміцнення нашої оборони. А щодо тактики штурмів, як зараз діє ворог? Кажу, тактика ніяк не міняється. Там, де є, як іде успіх, так противник і діє. Але, кажу, це як звичайний наступ малими пішеними групами. Дві людини, відділення, взвод. І, кажу, навіть механізовані роти і звичайний, ну, навіть батальйон, що у нас в нас. Тобто день на день не приходиться. Насправді немає ніякого алгоритму дій. Мені до сих пір я не можу розгадати з нашим штабом, чому так ворог діє. Один день посилає там 20 піхотинців через це поле довжиною 1 кілометр весь зріст. А один день наступає там танковою ротою. Що тут насправді я не можу відповісти на таке питання, це треба запитуватися у ворога. І ніхто з цих піхотинців через це поле не може пройти, я правильно розумію? Ну, на сьогоднішній день, я кажу, дякуючи колективу, а саме, тобто, ну, звичайно, всі піхотні бої приймає піхота нашого підрозділу, але, кажу, в нас немає втрачених позицій. А яке озброєння втрати ворога? Будь ласка, продовжуй. Втрати ворога на нашій ділянці 1 до 30. Яке озброєння ворог використовує під час своїх штурмів? Все, що є в нього на озброєнні. Від газів, отруєних різних речовин до керованих ракет і некерованих. Так що тут не можу сказати. Все штатне і нештатне озброєння, що є в нього в наявності. А щодо техніки, от що ви спостерігаєте? Це все-таки нова техніка чи старі зразки? Ні, скажімо так, самих новітніх зразків озброєння в крайніх штурмових діях противника в нас не було відмічено. Звичайно, техніка там трошки модернізована, тобто не 23-й рік на озброєння. Скажіть нам, будь ласка, яку роль відіграють безпілотники під час штурмових дій ворога? Я вважаю, якщо не враховуючи навченість та стійкість піхоти в нашому підрозділі, то забрати людський фактор, оскільки бої бувають і в окопі, і дистанції 2, і 3 метри, противник, скажімо так, намагається впритнути нас в окопи, ми їх вибиваємо, відкидаємо назад, то, мабуть, це відсотків безпілотники займають відсотків 70 всього життя. Я думаю, боюсь не тільки нашого підрозділу, а всіх звичайних підрозділів. Оскільки безпілотник – це не щось нове, це вже звичайний засіб в вмілих руках. Цей засіб може як вести розвідки, розвідку до розвідку, після розвідку, так може і знищувати противника. Нічого. Насправді, країна має зрозуміти, що це звичайний розхідний матеріал для збереження життя особового складу. І для того, щоб ще більше... Та нищення ворога, ну, звісно. Це так, і для того, щоб більше берегти військовий склад наших оборонців... Просто, я вибачаюсь, одна ремарка. Щоб зберегти особовий склад, потрібно знищити ворога. Щоб він потім не пішов і не нападав на нас. Тут все взаємозв'язано, нічого тут немає ні для кого військової комісії. Чим більше дронів, скажімо так, тим більше ворога не доходить до своєї мети, до своєї цілі. І тому ми просимо всіх долучатися. Донатьте, будь ласка, на безпілотники для батальйону К-2. Це дуже важливо для того, щоб вибивати ворога з нашої землі. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, які поради ви дали цивільним, які відповідно до нового закону про мобілізацію мають поповнити військо?
Ну, я скажу ту ж саму пораду, що говорив і до цього новітнього, як ви говорите, закону про мобілізацію. Я просто раджу всім, але хай люди зрозуміють мене правильно. Я раджу самонавчатися, оскільки не завжди буде час, є різні обставини, щоб все навчитися в бою, або, умовно кажучи, в окопі, або, наприклад, якщо новий новобранець проходить якийсь місячний там курс молодого бійця, або якийсь через рекрутинговий центр. Звісно, інструктори завжди намагаються навчити максимально в короткі ці терміни, наприклад, цей місячний термін. Але особисто моя порада як командира підрозділу, потрібно трошки більше вчити, поки ще боєць не став бійцем, краще самонавчатися. Це лишнім не буде, оскільки за життя, розпорядник життя, в першу чергу свого бійця, це є сам боєць. А скажіть, будь ласка, якщо ти тільки коротко, а як доєднатися можна до вашого батальйону? Як доєднатися до нашого батальйону, в нас є телеграм-канал, є ютуб-канал, там є анкети. Ми з радістю приймаємо мотивованих людей різного віку, з бойовим досвідом і без бойового досвіду. Це не важливо, головне, щоб людей було бажання і була мотивація. Ми завжди знайдемо місце любим воїнам в нашому колективі, які хочуть до нас долучитися. Пане Кирило, я вам дякую дуже за цю розмову. Я нагадаю, що ми оголосили збір на безпілотники для батальйону К2. І за 12 хвилин нашої розмови люди надонатили 85 тисяч гривень. Дякуємо абсолютно всім. Доєднуватися і донатити можна і далі. Цю розмову ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим бійцям нищити ворога. Дякуємо всім. І, пане Кирило, дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую, навзаєм. Слава Україні. І героям слава. Я нагадаю, це був Кирило Верес, Герой України, командир батальйону К2.